Те, що жодної зради, блокади чи супротиву. Так Віктор Микита прокоментував ситуацію із закарпатськими підприємцями, які відмовилися постачати пальне на територію інших регіонів, допоки не буде закрита потреба місцевих споживачів. Представники даного бізнесу висловили таке бачення, що вони, поки не наповнять ринок Закарпаття, не будуть продавати за багато вищою ціною за межі Закарпаття дане паливо, так як вважають, що місцева влада допомагала їм і є головним завданням наповнити ринок Закарпаття. Саме цю подію було висвітлено як такий порядний крок місцевих підприємців, які самі ініціативно висловили таке бажання. Разом з тим, влада не має в таких повноважень для того, щоб обмежувати бізнес в продажі палива за межі регіону чи там за межі області. Тому в даному випадку слова були вирвані з контексту. До війни місцеві підприємці покривали ринкову потребу лише на 5%. Нині наростили потужності до 40%. Це стало можливим завдяки так званим зеленим коридорам на митниці. Бензовози їдуть окремою смугою і за спрощеною процедурою. Наразі такі умови створені на українсько-словацькому пункті пропуску Ужгород-Вишня-Нємецьке. Водночас загальноукраїнські нафтотрейдери, які фактично залишились без сировини, не мали можливість привезти пальне з Європи. А нині хочуть, аби обласна влада їм посприяла із логістикою через румунський кордон. Наразі в нас є запит одної із загальнодержавних мереж, яка звернулася до нас з проханням посприяти в організації подібного каналу постачання пального. Маю на увазі, коли машини, які перевозять паливо, будуть рухатися по окремій смузі, не стоячи в загальній черзі, де стоять решта автотранспорту. Сьогодні цей процес якраз відбувається, і я думаю, що день-два, і у нас буде, крім словацького зеленого коридору, буде в нас іще і румунський зелений коридор. Аби не відкладати проблему на потім, керівництво адміністрації зустрілося із румунським консулом. Він своєю чергою запевнив, докладе зусиль, аби через пункт пропуску Дякове-Халмеу поїхали бензовози. Тільки сьогодні дізнався про цю пропозицію, і він вже буде зробити все, що залежить від консульства, від румунської сторони, від прикордонника, митника, щоб допомогти якось посприяти в цю ситуацію. На більшості автозаправних станцій пального практично немає, і це, як правило, мережеві загальноукраїнські компанії. Тож, щойно запрацює зелений коридор, кількість нафтопродукції суттєво збільшиться. І не лише на Закарпатті, а й в інших регіонах.